Усім доброго недільного раночку! Ми щасливі, що ви у цей день з нами, з вами гастрошоу «Гурманія». Поруч зі мною мій найкращий друг, шеф-кухар Максим Ані Кольчук. Спасибо. І Катерина Лунга. Ну, нарешті ти нормально мене представив. Нарешті я не тістоміс і не все остальне. Друзі, ми знаходимося сьогодні у затишному красивому місті у наших партнерів. Це заклад «Панорама». І ми розпочинаємо готувати. І що ми сьогодні готуємо? Сьогодні ми приготуємо салат з морепродуктами. Клас. І піту з двома різними начинками. З якими? Ти потім розкажеш? Так, потім в процесі ми покажемо. Не розкажемо, ми покажемо. Так, ну давай будемо починати готувати. Ти купила? Так, все, що ти просив. Вершки, печериці. Мій улюблений авокадо. Найголовніше – морепродукти. Завжди у файномаркеті свіжі морепродукти. І баклажан. Все, що нам потрібно. І дякуємо нашому головному партнеру супермаркет «Файномаркет». «Файномаркет» – магазин біля вашого дому. «Файномаркет» – це магазин у кожному мікрорайоні. Тому добре сусідство з ним порадує всіх. Зручне розташування супермаркету допомагає швидко зробити закуп продуктів, що зроблю і я. Перед програмою купую усе необхідне. У «Файномаркеті» завжди свіжі фрукти та овочі і величезний їх вибір. Усі ми любимо знижки, тому у вівторок та середу справжні м'ясні дні у «Файномаркет» і діють знижки на усе м'ясо. У мобільному додатку «Файно» можна переглядати актуальні акційні пропозиції, накопичувати бонуси та розраховуватися ними. Зручно та економно. Ми готуємо сьогодні вуличну їжу. Вау, круто! Так, почекай, а значить, це я буде ніколи дуже не думала, швидко. Що салати з морепродуктів – це вулична їжа? Ну, так, звісно, будь-який салат можна готувати як вуличний. Нічого собі, що ви розуміли! Знаєте, мені здається, що тільки Максим міг так обіграти і зробити і салати з морепродуктів. Зразу хочеться на море, тому що весна, все буяє, квітне, хочеться посміхатися і піту, бо піта – це середземноморська страва. І про це я ще конкретніше буду розповідати. Так, що нам потрібно? Для початку я вже додав оливкову олію. Розкажи спочатку, що нам потрібно для салату? Морепродукти. Морепродукти. Скільки? По 50 грам. Угу. Рукола. Рукола. Оливкова олія, біле вино, крем-сир, авокадо і помідори черрі. Угу. Так. Салат. Ти сказав, так? Да? Ні. Салат це для піти вже буде. Все. Тоді можемо додати, якщо хочеш. Ну так, да, просто хочеться, щоб все так було, знаєш, зелено. Додаємо в руколу оливкову олію, трішки солі. А навіщо у руколу додавати сіль та цукор? Тому що рукола сама по собі гірка, і нам треба перебити її природні. А це завжди у кожен салат треба обов'язково додавати сіль та цукор? В будь-яку страву потрібно додавати сіль і цукор. Це основні. Дякую, що ти сказав. А то ж я не знала, що треба додавати цукор і сіль. Я питаю тебе за руколу. В будь-який салат потрібно все, додавати. Все, добре, добре, зрозуміло. Я так додаю йому. І мій улюблений розмаринчик. До речі, друзі, розказую вам цікавий факт. Я була в шоці, коли прочитала його. Уявіть собі, до середини 19 століття вважалося, що якщо ти їси морепродукти, ти бідняк. Уяви собі, Макс. Наприклад, американські бідняки їли омари. А у Франції це були лобстери, тому що французи не могли собі дозволити купити м'ясо. Якби не було, не з'явилася заморозка, ми б ніколи в житті не спробували морепродукти деякі. Так. Диви, є морепродукти, які є тільки в деяких регіонах, в деяких країнах. Угу. І щоб їх привезти, їх потрібно заморозити. Щоб привезти тобі... Ну, це ми розуміємо. Привезти їх в «Файномаркет», ти їх там купила.
Ні, ти просто уяви собі, що раніше люди їли морепродукти і вважались бідняками. До речі, морепродукти корисні тим, що там дуже багато мікроелементів, дуже багато що. Ми беремо морепродукти, можна їх готувати відразу замороженими. Вони віддадуть свій сок і будуть... Ой, розпочинається! Мені так подобається, коли ти починаєш так перевертати. Так, а що у нас там? Креветочка, я бачу. Те, що ти купила. Креветка, мідії і восьминоги. Я не бачила, тому що в файномаркеті я брала на вагу. Дивлюся, ага, морепродукти, класна ціна, акційна ціна, треба брати. І собі ще додому взяла, ну чому по ні. Привіт, сусіде. Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Не забудь про крупи, там лежать де й звичайно. Ти просто подивись на ці фрукти та овочі. Я завжди поряд, сусіде. Так, ну морепродукти взагалі швидко готуються. І я, друзі, вам нагадую, що морепродукти, якщо ви хочете схуднути, то їх обов'язково треба їсти. І там, до речі, я просто продовжу і насичені і мікроелементами, магній, кальцій, фосфор, вітамін А, Б. Це дуже круто. Так, я вже додаваю сіль, цукор, часник. Добавляю розмарин. Ой, ти знаєш, от я сьогодні зранку думала, за що я люблю нашу програму. Як ти думаєш, за що? Я вже здивований, що ти зранку і думала. Ти і думала. Макс! Ще й зранку. От я їду на програму, зранку не снідаю і думаю, зараз поїм. А потім приготували, я поїла, я знову задоволена. Тобто, уви, усю неділю я просто задоволена. Ти мені таку радість надаєш. Достаємо часник. Вони вже майже готові. Ще буквально одну хвилину, і наш салат вже буде готовий. Ну, взагалі, цей салат, я думаю, можна куштувати і на сніданок, і на обід, і на вечерю. Він легенький. Ах, клас, такий запах. Тут у нас залишилася оливкова олія, цукор, сіль ми додаємо, крем-сира. А можна додавати не крем-сир, а будь-який сир? Ну, будь-який сир можна додавати, але з крем-сиром буде смачніше. Я пам'ятаю, крем-сир треба обов'язково також. Сіль. І цукор, так? Да? Ні, цукор не потрібен. А що це таке? Це чорний кунжут. Це ух ти! Ми додавимо тільки для того, щоб змінити колір для подачі нашого крем-сира. Диви, вже випарувались морепродукти, і ми додаємо біле вино. Клас. Бажано додавати сухе біле вино. Але якщо дома полусухе у тебе, то можна додати. Ну, тобто можна будь-яке. Можна навіть червоне, да? Ні, тільки біле. Тільки біле? Друзі, обов'язково. Біле вино йде у нас до риби і до рибних страв, а краще червоне вино до м'яса. Ага, з червоним вином дуже смачно готувати качку. Так, друзі, поки Максим готує все, що нам потрібно для салату, я пропоную згадати нашу рубрику з минулої програми «Запитай у сусіда». Отже, беру телефон, відкриваю сторінку Facebook «Файномаркета» і дивлюсь правильну відповідь. Отже, ще раз хочу нагадати вам запитання, яке було. Чому вид пасти називається «Граньяно»? Отже, правильна відповідь нам відповіла Наталя Безбург. Вона написала, що так, як Граньяно, це провінція Неаполя, і тут народилася ця паста. Так, це правильно, тому що там найпопулярніша і найсмачніша паста усій Італії. Тому вам нараховується 100 бонусних балів, і представники файномаркету обов'язково з вами зв'яжуться. Поки ти розказувала, я вже почистив авокадо. Ага. Як я люблю авокадо. У нас майже випарувалося вино. Залишилося геть трішки його. І ми додамо помідори чері. Це такий корисний взагалі буде салат. Слухай, скажи мені, будь ласка, а чому ми не можемо порізати свіженькими помідори чері у салат, а ти обов'язково їх додаєш нас на пательню? Ми готуємо в ресторані і краще, щоб проходили всі продукти термічну обробку. Угу. Тим паче зараз, время карантинів. А ти знаєш, що авокадо дуже, дуже корисний? Так, да, знаю. Тому ми додаємо зараз майже всі страви авокадо. А знаєте, за що я люблю Максима? За те, що він завжди готує корисні страви. І не тільки корисні, але й смачніші. Все, достаємо розмарин. Угу.
Додаємо це все в наш салат. О, ну зараз я відчуваю запах вина, прям так. Запах вина буде відчуватися, але алкогольний, всі алкогольні пари вже вийшли. Ну, вино випаровується, да? Так. Перевертаємо наше авокадо. Ми так швидко його приготували. Ми готуємо швидко, смачно і корисно. І ми робимо таку кульку, да, із крем-сиру? Да, із крем-сиром. Ти багато любиш крем-сиру? Да. Ти ж знаєш, я його... Ну, ти знаєш, що я взагалі все люблю їсти. Точно, ти ж суші постійно їси. До речі, між іншим, я люблю суші. І можна було б запропонувати, Кать, а давай приготуємо суші якось опро. Ти вмієш готувати суші? Добре, добре, ти найкращий шеф-кухар, ти готуєш усе. Це ми пам'ятаємо. І ще кунжуту трішки, да? Все, і наш салат готовий. А давай його якось назвемо? Називай. Друзі, найкращий легкий та поживний салат із морепродуктів готовий! Та-дам! Та-дам! З вами гастрошоу «Гурманія», і ми сьогодні готовимо салат з морепродуктів і справжню піту! Ой, клас, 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 клас! Від нашого партнера «Панорама» принесли нам коктейльчики безалкогольні, як ми просили. Ой, які гарні, дякуємо вам! Тут завжди приємна атмосфера, затишне місце. Ах, клас! Так, ми готуємо справжню піту з різними начинками. Мак, що нам потрібно для піти? Для піти нам потрібна вода, олія, сіль, мука. Давай так, хто не знає, що таке піта, ти то можеш... То Катя розкаже. Друзі, піта – це круглий, плаский, білий млинець із пшеничного борошна або із будь-якого. У саму піту можна додавати абсолютно різні начинки. Зараз ви побачите, як ми це будемо робити. Нам потрібно спочатку тісто, правильно? Да, нам потрібно тісто. Для цього нам потрібно 350 грам муки. Я її вже відважив, просіяв. Угу. Потім нам потрібна сіль, декілька грам. Ми можемо борошно додавати будь-яке? На будь-якому борошні можеш приготувати піту. Ну, взагалі говорять, що і будь-яку олію. Ми будемо використовувати оливкову. Угу. Тобто можна і соняшникову додати, або кукурудзяну, там, ну, яка є. Нагадай ще раз, будь ласка, скільки нам потрібно олії? 45 грам олії, 45. 350 грам муки і 150 грам кип'ячої води. Чесно, я взагалі, от поки не побачила в інтернеті фотографії, не розуміла, що таке піта, і дуже хочеться, щоб ви обов'язково подивилися, як її робити, і вдома також приготували. Скільки із цього борошна буде у нас піт? Одна велика. Штук 6. Ми зробимо 6 з тобою. Маленьких. 6 нормальних. Шість нормальних. Я от почала говорити, ти мене перебив. Говорять, що піту дуже складно приготувати саме через те, щоб коли вона починає смажитись, правильно, або робитись у... Дуже тяжко не смажити, а дуже тяжко її розтягнути правильно. І тому там що повинен якщо бути одна хоча б дірочка з'являється, вона вже не підніметься. Mm-hmm. У нас сьогодні буде таких багато, так що... Ой, круто. От я б хотіла дуже навчитися робити правильну піту. Все, і додаємо 150 грамів кип'ячої води. Потрібно перемішати ложкою, бо вода кип'яча, це тебе касається. Угу. Ти зразу руку засунеш туди і зразу обшпаришся. І, друзі, хочу окремо ще раз подякувати нашому головному партнеру Файно Маркет. Супермаркет Файно Маркет біля вашого дому. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно! Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди.
Друзі, взагалі говорять, що вперше почали говорити про піту ще у старому заповіті. Уявіть собі, скільки років, тисячоліть назад. Макс, що ти робиш? Ми вимішали нашу піту. Дома рекомендую робити це без рукавиць, щоб відчувати тісто, що воно не липне до рук. Угу. І ще я читала про піту, що дуже головне – це режим, на якому ти будеш її робити, температурний. Це правда? Так, да, потрібно починати на середньому режимі і випікати її на середньому. Але ще є головним – потрібно тісто вистоятися. Хвилин 20 йому потрібно вистояти в холодильнику лучше. Просто, потім розкидали і ще хвилин 10. Як розкидувати, ми зараз вам покажемо. Но поки наше тісто буде відстоюватися, ми приготуємо начинку. У нас буде дві начинки різні. Хочеш буде три начинки, хоч чотири. Ну мені побільше, ти ж сам знаєш. Ну ми приготуємо з вами дві начинки. Одну приготуємо для нашої групи м'ясну. А для мене, М'ясну. Тож для групи ти сказав. Ну так ви ж поділитися. Вони поділяться зі мною. І одну приготуємо вегетаріанську. Це не для мене точно. Давай почнемо з твоєї улюбленої. М'ясної! Для цього нам потрібні гриби, сир чеддер, вершки і м'ясо. На пательню додаємо оливкову олію. Далі обсмажимо м'ясо. Моя найулюбленіша. Обсмажуємо м'ясо і починає печериці різати. Ну, пательня поки нагріється, я підготую печериці. Поки Макс готує начинку. До речі, слухай, мені зараз важливе запитання. Ми будемо додавати мед у якусь із начинок? Да, ми в одній із начинок додавимо мед, щоб додати туди трішки оцього солодкого присмаку, але не цукру, а саме меду. Це найголовніше, тому що я зараз хочу вам нагадати про ще одного нашого партнера, який завжди поруч з нами. Цей продукт я дуже обожнюю, він повинен бути у кожній родині. Це наш партнер Мед Honey Sweet Gold. За 15-річний досвід бджільництва власники навчилися за сучасними технологіями робити різноманітний, смачнющий мед, ніжний, кремовий, без консервантів. І для дорослих, і для дітей обов'язково скуштуйте, і ви, вам сподобається. Дякуємо вам. Пательня розігрілася. А ну скажи мені, будь ласка, ти часто готуєш піту? Якщо чесно, готую з тобою і перший раз. Так як це гав'ярина. А я хочу вдома приготувати із курячим фаршем. У мене якраз є, можна буде приготувати. Ай, який аромат! Потім на цій же ж пательні, де залишились у нас соки від телятини, ми підсмажимо. Печериці, да? Печериці. Так. Ми додали з тобою гриби. І додаємо вершки. Додаємо вершки. А взагалі ти знаєш, що взагалі вперше піта була поширена у Греції. Її дуже люблять там. Так? Да. Так, тепер будеш знати. Вершки зайві випарилися. І ми додаємо сир чеддер. Ми додаємо сир чеддер. Зазвичай ми робили такий соус, а тепер цей соус ще й з печерицями. І відставляємо його. Хай собі тає. Ой, красиво. Зараз трішки застине наш соус. І ми додаємо мед. Ця начинка у нас теж готова. І ми тепер обсмажимо на нашу вегетаріанську піту деякі овочі. Для цього ми беремо шокать. Оливкову олію. Починаємо готувати інгредієнти до веганської, да? Так. Ой, ти знаєш, до речі, дуже круто, тому що, наприклад, дуже корисно приготувати таку страву для тих людей, які зараз піст, або, наприклад, худнуть, да? Да. Зараз ти вже нарізав кабачок, баклажан і брокколі. Молодець. Я пам'ятаю, як він називається. Щось я тебе навчив. А ми будемо додавати авокадо? Да, ми додамо авокадо. Ой, клас.
Нам треба легенько, да, підсмажити? Альденте зробимо, да. А знаєш, що ми додали? Слово альденте. Що це? Це сіль. Нащо? Тому що нам треба додати для солоності, да? Тому що нам треба вижати з овочів воду. Ага. І гриби додати. Класно, коли я навчуся так робити? Не. Напевно, ніколи. Можна мені спробувати? І зараз коронний номер. О, да! Одною рукою. Ну, майже. Да! Майже вийшло. Так! Я вже майже шеф-кухар. Так, все, прибираємо наші овочі. Угу. Маєш, не пахне? А, да. Одразу відчувається, що на вулиці весна. Нашу піту. Так, да. І повертаємось до піту. Що ми робимо з тістом? Диві, тісто стало м'якче. Ой, да, слухай, воно тепленьке, м'якеньке, клас. Тепер ми його розкидаємо на шарики. Угу. Розплюснула. Угу. Завернула. Так, а навіщо так робити, щоб кулька була кращою, так? Да? Ну, я ж вперше обмінюю. Оце ми спалюємо, так. Щоб не чекати 10 хвилин, я приготував іншу піту. Магія! Рецепт той же самий. Обміняємося містами? Давай, звичайно. Я ж тільки за. І тут Катя стояла. Правильно, після мене треба продезінфікувати. Правильно, перед тістом стіл продезінфікувати. І ми її розтягуємо. Привіт, сусіди! Давай зустрічатися частіше. Вранці приходь за свіжою випічкою. Смачно. Заходь по м'ясо. У мене тільки-но охолоджене найсвіжіше. Я завжди поряд, сусіди. Ми розкатали наші піти. Угу. І тепер сподіваємося, що вони вийдуть. Міняємося містами. Ох, ух, я дуже сподіваюсь. Давай, я вірю, що у нас вийде. Потрібно смажити на середній температурі. І без олії. Без олії. Все, поклали піту. І тепер ждемо декілька хвилин. У вас з'явилися характерні бульбашки. Угу. Потрібно перевертати. Круто! Ви це бачили? І вона падає. Макс, ну я тебе вітаю. Давай, наповнюємо. Я вже чекаю. Яку ми зробимо з м'ясом? З м'ясом хочу побільше. Як. Значить, цю ми зробимо вегетаріанську. О, Боже. З тобою нереально просто. Всі, хто будуть заказувати Катю на корпоративи собі, є один магічний спосіб закрити її рота. Ми беремо першу нашу начинку. Угу. Беремо першу нашу піту. Відкриваємо її. Ми додали сос, хай трішки пропитається. Тепер в м'ясну піту. Це твій авторський? В м'ясну піту ми додаємо ще один сос. Не треба відповідати на мої запитання. Навіщо? А це що за соус? Це теж соус. Ти можеш мені щось сказати? Які це ти соуси? Ти можеш вдома приготувати будь-який соус, який ти захочеш. Це твої авторські? Да, це наші авторські соуси. Так ти одразу так і сказав. Я не розповідаю, бо це авторські соуси. Тепер в цю вегетаріанську піту ми додаємо ваш улюблений авокадо, корисний. А поки Макс накладає начинку, оголошую відкритою нашу рубрику від Файно Маркета «Запитай у сусіда». Не буде сьогодні запитання, а буде завдання. Отже, нагадую, ми переходимо у сторінку Фейсбук Файно Маркета, знаходимо наш випуск і під випуском, увага, слухайте, скільки інгредієнтів Макс поклав у салат із морепродуктів? Хто правильно відповість, адже я і Макс знаємо відповідь, тому і буде 100 бонусних балів від нашого партнера Файно Маркет. Ух ти, Боже, поки я розповідала, ти вже таку красу зробив. Там салат, там наша начинка. Начинка наша, ту, що ми смажили. І помідорчик.
Так. Це наша перша піта. Перша веганська піта готова. Приємного. Мені смаку. Мені смаку. Тепер готуємо другу. Це та, що з медом. Да, відкриваємо. Тут треба, друзі, обережно, щоб її не порвати, не поламати. Закидали трішки фаршу. Тепер додаємо нашого соусу. А це не дуже забагато, тобі не здається? Грибів і сиру забагато не буває. Кладемо нашу другу піту. І вона вже готова? І ми додаємо трішки огірка, щоб її освіжити. Бо там одне м'ясо. І що тут поганого? Що тут одне м'ясо? Макс, я схудла і так. Боже, давай вже закінчувати. Я хочу куштувати. У мене аж, знаєте, мурахи тут зараз по шкірі. Як я люблю їсти. Боже. Все? Все. Та-да-дам! Друга м'ясна піта від найкращого кухара Максима готова. З вами було найкраще гастрошоу «Гурманія». Дивіться на щонеділі о 10:30. Цілуємо вас. До побачення. Пішли їсти.